Друзі, усі ви добре знаєте нашу місію – формувати нову генерацію українських лідерів. Спільноту, орієнтовану на міжнародні стандарти ведення бізнесу. Львівська бізнес-школа УКУ розвиває візіонерів. І вони не лише реагують на точкові проблеми, а будують українське бізнес-середовище. Сьогодні тут зібралися ті, хто не просто знає, а властиво і є агентами цієї місії. Бо для нас з вами вона спільна. Вітаю, дорогі друзі, випускники, учасники навчальних програм Львівської бізнес-школи УКУ. Я бачу, що вас багато, але тут в залі також є і гості, які, можливо, ще не усвідомлюють всю потужність заходу. Якщо чесно, ми навіть самі щороку дивуємося з тих темпів, у яких ростемо. Тож саме зараз прошу усіх піднятися, щоб привітати наших випускників професійних програм магістерського рівня. Вітаю вас щирим серцем від імені цілого нашого університету. Бізнес-школа – це особливе явище, і в тому явищі, в тій пригоді ви брали участь. Це справді великий подвиг, на що здатні були наші викладачі. Сьогодні ви випускаєтеся з цієї програми, сьогодні ви йдете по своїх стежках, але будете далі з нами, тому що ви завжди вже від сьогодні будете з нами. Ми разом маємо творити це майбутнє, до якого закликає нас сьогодні Господь, закликає нас Україна і всі ті, які справді дбають про майбутнє нашої країни. Я думаю, що це потрібно, і воно піднесе бізнес і бізнес-практику в Україні на багато вищий рівень. Бізнес може творити товари, послуги, і бізнес, який бажає розширитись і будуватись, і щось нове робити для суспільства, вона розширяє економіку, вона створює робочі місця, вона є платником податків. Тобто воно є частина великого суспільства, і воно створює дуже велику частину того, що потрібно, щоб країна розвивалась і щоб країна була здоровою. Для нас дуже важливо growing companies by growing people, так? Ми ростемо цих людей для того, щоб розвивати їхні організації, їхні компанії і в такий спосіб розвивати цю країну. Тобто я думаю, що насправді це має бути наша відповідь на всі ті запити, які є станом на зараз в Україні, які є в бізнесі. І ми вміємо це робити. Тому я думаю, що ми будемо це продовжувати робити просто ще з більшим натхненням. І, звичайно, коли є 50 випускників, ти розумієш, що це 50 людей, які понесуть ті самі ідеї, кращі концепції, кращі думки в свої спільноти, в свої організації. І мені здається, що особливість цієї ком'юніті, що вона дуже побудована навколо довіри. Та? Тобто ті люди, які навчаються в бізнес-школі, вони розуміють, що в них є спільні цінності. І оці цінності вони дозволяють один одному довіряти. А я вважаю, що довіри дуже бракує в нашому суспільстві. І тоді, якщо вони можуть давати приклад того, як можна довіряти, то це однозначно те, що вони повинні і мають робити. I'm very honored to be here, and especially because this is a different type of school, and I'm very happy that I'm part of the faculty of this school. First of all, Lviv Business School is culture. That's the most important word, because you can replicate products, you can replicate services or patents, but you cannot replicate the culture. So what Lviv Business School has as a school is a special culture, it's unique. Second word, I would pick probably fresh. I know Ukraine a little bit, and this is a breeze of hope. And the third one, actually I would choose meaning. Why? Because not only this is a school with a very strong academic program, so all the programs, all the offers, they are extremely professional in terms of what they give, in terms of skills, and in terms of tools to work, but when I say meaning, it's because the values that you put
inside each one of these skills, they give you the extra dimension. So they really help you to build what we call this capitalism with a human face. So I think that these three things, they all together, they are all the ingredients for success. Congratulations, LVBS. Ми стараємося формувати майбутнє цієї країни. Ви, в першу чергу, до цього маєте безпосереднє відношення, як університет, який нас об'єднав під однією кришою, познайомив, дав можливість дружитися, ну і далі рухатися вперед згідно ваших навчань і наших бачень. Коли здавався диплом, точно було відчуття, що все по-новому і все усвідомлено. І це для мене стало місце, яке десь в якійсь мірі навіть підказало моє призначення, що я маю робити. Навчаючись в бізнес-школі, я зрозуміла для себе, що лідерство – це виклик, на який ти відповідаєш, і відповідальність, яку ти несеш за свої рішення. І лідерство полягає в тому, щоб бути кращим кожного дня, порівнюючи себе вчорашнього до сьогоднішнього. Три речі. Я бажала бути успішними і, власне, ширити цей свій успіх і це своє розуміння, як бізнес можна робити і прагматично, і етично. Друге, я їм бажаю триматися разом і цінувати одне одного. І третє, я їм бажаю бути хорошими людьми і бути хорошим прикладом для інших.